сьогодні у офіційному виданні Кабміну «Урядовий кур'єр» було оприлюднено указ президента від 21 травня номер 303 про припинення дострокове повноважень Верховної Ради України та призначення позачергових виборів. Тому, відповідно до Закону України про вибори народних депутатів, органи місцевого самоврядування не пізніше наступного дня після оприлюднення указу відповідного, тобто не пізніше завтрашнього дня, повинні відвести місця для розміщення передвиборної агітації. Тому сьогодні виконавчий комітет зібрався на позачергове засідання для того, щоб прийняти це відповідне рішення. Місця ті ж самі, що відводились у місті Одесі під час чергових виборів президента України, їх 86.